Прогрес лікування слов'янців. Соляна кімната в дитячій лікарні незабаром відкриє свої двері для всіх бажаючих. Державний бюджет дав на це 70 тисяч гривень. Діти тут лікуватимуться безкоштовно за направленням від лікаря, а ось дорослим доведеться сплачувати. В соляній кімнаті одноразово може вміститись до 8 осіб. Основним будівельним матеріалом і лікувальним фактором є артемівська сіль, яка містить всі необхідні мікроелементи для лікування хвороб дихальних шляхів. За допомогою галогенератора, який насичує кімнату іонізованим повітрям, створюється мікроклімат, наближений до соляних печер. На сьогоднішній день це один з найефективніших природних і безмедикаментозних способів реабілітації. В структурі заболіваємості дитячого населення в процентах 70-80, наверное, составляють болезні органів дихання і всевозможні алергічні состояния, бронхіти, обструктивні бронхіти, бронхіальні астми, кожне заболівання. Все це, в общем-то, все це є показанням для лічення в спелеологічному кабінеті. Один сеанс триває 30 хвилин. Аби утримати так довго дитину на одному місці, планують встановити медіаплеєр і показувати казки. А ось у кімнаті, яка розташована поряд, в майбутньому встановлять 3 фізіотерапевтичних апарати, робитимуть масажі та запровадять фітолікування. Гроші на це дадуть приватні інвестори. А відкриття соляної кімнати запланували на 23 листопада.